Для вас працює, як завжди, Ірина Мироненко. Цю розмову між Харківщиною і Хмельниччиною записую в дні, коли ми говоримо про жертви тих голодоморів, які забирали мільйони, і про дітей ненароджених. Бо саме така виставка «Ляльки для ненароджених» у ці дні відкрита у Харкові. Це вузлові ляльки, ляльки, так звані мотанки, і там цілі композиції на виставці. Але не тільки ж візуальні образи нас наближають до того часу. І з письменницею, дослідницею цього періоду Любов'ю Сердунич із Хмельниччини ми говоримо саме про слова, бо вони якраз губляться у світі так само швидко, як і матеріальна культура. І вони, на жаль, теж засипаються піском забуття, але не всі. Тому, будь ласка, подивіться ті свої записи, ті свої нотатки експедиційні чи джерелознавчі і процитуйте те, що особливо вам гірке і болісне у ці дні. Актуальні, злободенні, бо вона те саме робить зараз в Україні. Багато прислів'їв є таких, де розвінчуються організатори конкретно, тобто називаючи прізвища, імена організаторів у цих прислів'ях, приказках, анекдотах, загадках і так далі. Прочитаю кілька таких коротеньких пісеньок, чи може то вірші були. Є й цілісно зібрані, але багато уривків в мене було з різних джерел. Вони збиралися. То отже, Сталін сховався у Кремлі, Петровський на чатах, так обдерли Україну, що ребра всі знати. Ой, постишев вражий сину, всохли б тобі руки, що віддав нашу Україну на голодні муки. От бандюга рябий Коба, Україну звід до гроба. Коба – це одне з прізвиськ Сталіна. Підпільна кличка, так. Пані Любо, скажіть, будь ласка, є якісь зазначені регіони, звідки такі фольклорні, дуже небезпечні на ту пору свідчення, такі відчайдушні пісні, відчайдушні прислів'я? Окремі, де мені вдалося, де люди не боялися там писати, хто звідки. От, бо я ж збирала їх ще в 90-х роках, 1990-х, коли взагалі про Голодомор не говорили. От, а перша збірка моя вийшла в 2004-му, ще до того, як Ющенко став президентом, що теж боялася таке публікувати, але тим не менш бажання правди оприлюдненої перемогло. От, то це народні твори, вони побутували в різних краях. Це я впевнена, тому що на одне і те ж натрапляєш, трішечки по-різному там звучить. Але в різних краях, в різних областях вони звучали, є таких дуже багато. Тому думаю, що і на Харківщині вони були саме, що я зачитую, і ті, що в мене зібрано. А народ кругом. От, тому воно передавалося з вуст в уста, з одного села в інше, пошепки. То вони пошепки, хтось почув, хтось доносив і поплатилась людина за мовлення в голос. Чи були такі історії, що ви особисто слухали чиюсь розповідь, і вам людина раптом серед відвертості розповіла якусь загадку, приказку, так, анекдот? Так. Можете повторити? Ага, було таке, було. Ну, от мене моя односельчанка Лідія Петрівна Бучко, вона мені дуже багато розповіла. І, знаєте, людина розповідає, і в неї відкривається пам'ять, відкривається те, що призабулося там, чи десь покрилося пилом років. І вона, розповідаючи, згадувала то прислів'я, то частинку пісні, і мені вдалося, а вона, в мене та пісня була вже початок, а вона продовжила її, і ну, таким чином, і мені вдалося, може, не всю вже зібрати пісню, але по кілька куплетів, ну, вже більшою вона стала, ніж в мене було до того. Так що таких випадків багато, звичайно, як людина говорить, то в неї і згадується щось, як кажуть, і апетит приходить під час їди, так і тут розповідаючи,
багато що згадувалось таке, про що й не питала, але дуже цінне. Це яка точна адреса, який точно населений пункт? Моє село Теліженці, так. Старосинявського, донедавна Старосинявського району, зараз Хмельницький район, це Хмельницька область. І так в кожному селі, де я бувала, теж щось та людина згадувала з того, що почула дитиною ще, дитиною, бо це люди в основному кінця 20-х років народження мені розповідали і початку 30-х. Найстарші такі, а потім вже, звичайно, і їх не стало, вже зараз їх нема, тих людей з 20-х років нікого нема. В основному згадують діти тих, хто пережив Голодомор. Ну то щось чули, але каже, якби ж то тоді був теперішній розум, то щось би записав, щось воно краще запам'яталося б, але ну, потрошечки пригадують щось. Мамі було 4 роки, але вона ну, так смутно трошечки мені розповіла про Голодомор. Казала, що десь сів величезний портрет Сталіна в дитячих яслах, а їй вдавалося ще принести щось там трошечки. Татика і сестрички з їжі давали в яслах. От такі скупі вже, знаєте, чим людина молодша, то скупіші ті спогади, але по крупиночці їх все одно треба збирати, бо ще хтось щось та й може сказати, щоб не було так, як той заячий міст казковий, що він чим ближче до нього під'їжджали, то він зменшувався. Ну, так і в нас виходить, вже дехто пише, що 3 мільйони людей померло. Що це за заячий міст? Я такої історії не знаю, розкажіть. Ну, є ж така казка. Пан брехав, а візник почав лякати, що тут є міст, котрий може обламатися під бетонами, чим ближче до того моста, то він казав, що що зайця він великого дуже зловив. Це знову як теля, а чим ближче було вже до моста, то той заєць вже зменшувався і зменшувався, бо боявся пан, що обламається. То так і тут. Та в нашій історії не можна, щоб були заячі мости, інакше ми тоді не зможемо вижити. Зараз війна, це зрозуміло, але все одно ми повинні тут свою роботу виконувати і досліджувати. Бо люди відходять, на жаль, люди відходять. І те, що вже досліджено, то певне більше вже не дослідимо, якщо не будемо рушити цією темою. Справді це треба не забувати. Дуже велика частина нашої історії, на жаль, того, що цей ланцюжок потягнувся через десятиліття, і страх перед владою, страх перед тим, що віднімуть останнє, він вкорінився дуже глибоко, і мовчи глуха, менше гріха стало просто мало не кожним родинним заповітом. Тому я і стукаюся до таких дослідників, як ви, до таких письменників, як ви. Все одно, хоч вже і очевидців мало, а потрібно. Принаймні, систематизувати, я думаю, те, що маємо, і різними засобами, і різними формами це популяризувати, не в пафосному якомусь, звісно ж, ключі, а і через виставки, і через подкасти, і через різноманітні інші форми, які зараз доступні. Затужили горлиці, затужили білі, а він до мене горнеться, а дарує лілії, а він до мене горнеться, думає про другую, ой, горлице, горлице. Як же колеружею, а моя любов рання, та й покрилась інеєм, квіти розлучання, білі жовті лілії. Ой, горлице, горлице, пощо ти це сердишся, а моє коханнячко з
зажурило серденько, нема мого милого вороня над нивою, а без нього сивію. Ой, горлице сизая, ой, горлице горличко, нещаслива доленька, на твоє на горлечко, на моє на горенько. Ой, затужили горлиці. Ви маєте орден за заслуги, так відзначена ваша праця як дослідниці голодоморів, так, активна громадська діяльність. Барва смерті, 33-й статті «Спогади, фольклор про голодомор». Це ваша книжка. Мені не раз доводилося чути, що голод вів до заціпеніння, про нього не заспіваєш, хіба що бувальщину розкажеш. А чи є у вашій книжці фольклор слобожанський, харківський? Щодо не заспіваєш, то я сказала б так, що звичайно людина, яка перебуває в стані повного безсилля або й безумства, спричиненого довготривалим голодом, вірші про нього не складатиме і не співатиме. Ну, але в різних краях, навіть у селах, які поруч, було по-різному. Спершу, коли забрали весь хліб, залишивши гарбузи й кабачки, хтось створив про ці безчинства сатиричні вірші, куплети, пісні. А місяць листопада отримав від народу нову назву – гарбузи, бо нічого не лишилось, тільки гарбузи. І коли забрали все, чим можна було боротись, навіть зброю, єдиною зброєю лишалося слово. І слово боролось. До речі, саме так називається одна з моїх збірок про Голодомор. І слово боролось. Адже страхітливий час мору, як не дивно, не вбив у людей їхньої творчості. А українська нація – це взагалі творча нація, це нація поетів. І навіть у смертний час люди творили. Чорні, смертельні дні нарід складав зразки фольклору, утверджуючи тим своє право на життя. І це теж незвичайне явище в історії людства. Це вже не фанати Сталіна, а люди, які прозріли і чітко розуміли причини виникнення голоду, а тому в своїх усних словесних витворах аналізували дії влади, прямо називаючи винуватців Голодоморів. У мене дуже багато зібрано таких віршів, пісеньок, де прізвища тодішніх керівників зафіксовано в цих творах. І тому співали, звісно, хтось один, тихо, не в гурті, бо замовлене в голос слово «в'язниця» або й «собаки», або й «розстріл». І віршик чи прислів'я, до речі, складали. І анекдоти творили, які називали опухлими анекдотами. Це ж неможливо спеціально вигадати їх, я не знаю, їх може й тисячі. Таких зразків усної народної творчості я зібрала тільки вірші і пісеньок, близько 500. Бо оприлюднила у збірці «Вустами правди і болю», а ще більше я зібрала приказок і прислів'їв, анекдотів та інших творів, жанрів. Ну, наскільки я знаю, крім мене, ніхто фольклору за совєтське голодомори не видав окремою книжкою. У мене їх збірок про голодомори 3, як і самих голодоморів совєтських. І в цих збірках розверзлися вуста людей, які мовчали понад 70 років і заговорили словесні свідки голодоморів. І 1921-23 років, і усіх 30-х, бо 33-й рік – це тільки пік Голодомору був, а люди вимирали усі 30-ті роки, і 1946-47 років. Таких творів, я скажу, дуже багато, і досі я поповнюю ці збірки, тому що там ще десь почула, там десь прочитала віршик, якого в мене нема в книжці, і я поповнюю, бо взагалі фольклор – це бездонна криниця народної творчості.
бездомна. То справді існувала Щедрівка Харківська про голод. А, так, у збірці «Вустами і правди і болю», і збірці «І слово боролося». Є фольклор навіть з Харківщини, десь мені вдалося знайти. І зараз цього не пригадаю, але от я згадала це зі смішинки, що правда не смішної. Яка найдовша у світі вулиця? Совнаркомівська у Харкові. На ній будинок НКВД, аж на Соловки веде. Так, Раднаркомівська, це якраз вона дуже довго ця назва існувала. Зараз у неї назва «Жон Мироносець» не настільки, по-моєму, вдала, бо існував храм «Жон Мироносець» напроти цієї вулиці. Давно-давно його там немає ще з початку ХХ століття, але є перпендикулярно вулиця Мироносецька, яка саме вела до входу у цю церкву. І церква була цвинтарна, там була околиця міста, зараз це саме центр Харкова, а колись там Харківська фортеця закінчувалася. І ось саме на такому перехресті був будинок НКВС, де в підвалах розстрілювали дуже багатьох, і не тільки українців, а ще й польських офіцерів у 40-му році. Тобто там історія Європи, а не просто Радянського Союзу. Там багато чого закопано в тих підвалах. Я чого так детально про це знаю, бо працювала напроти обласне радіо, це будинок напроти НКВС колишнього, а тепер це управління поліції обласне. Оте саме управління, яке горіло, яке ракету на себе прийняло. Так, оце така наша дійсність. Я хочу згадати, що саме в Харкові працював італійський консул Серджіо Граденіго, так, який говорив про самосвідомість українську і німецьку, котра заважала радянській владі. Говорив вже 33-го року. Службовій записці італійському послові в Москві цей же Серджіо Граденіго писав, що серед факторів, які спричинили до такої політики, до застосування Голодомору, він назвав, цитував, переконання, що етнічний матеріал окремих територій не підходить до комуністичного суспільства, і усвідомлення того, що для єдності імперії вигідно денаціоналізувати землі, на яких пробудилась українська чи німецька самосвідомість, і заселити їх переважно російським населенням. Що влада й зробила? Серджіо Граденіго пророчив сучасний стан України. Він писав, наслідком теперішнього лиха буде російська колонізація України. Україна фактично стане краєм із переважно російським населенням. До цього вже доходимо. І він же називав ймовірну кількість жертв Голодомору 30-х – 10-15 мільйонів. І я вважаю, що це найточніша кількість, найточніше число. Тому що зараз вже з року в рік ми бачимо, все менше і менше пишуть загиблих. Скоро знову напишуть, що не було Голодомору. 3-5 мільйонів на це. Так, взагалі. Так. На жаль, але дійсно гірко усвідомлювати, що Харків був, як названа книжка однієї з моїх землячок, столицею відчаю. Столицею Голодомору. Це радянська столиця, тимчасова, накинута з Москви, але справді всі ці розпорядження дуже сумлінно виконувалися саме на Харківщині. І ці чорні дошки, і заградотряди, які не пускали із території, що вже голодом викошена, нікуди не можна було пройти. Я застала ще тих людей, які бачили це у підлітковому віці, все це пережили і вижили. І, ну, на жаль, так, і дуже багатьох родин це торкнулося, і моєї теж. На жаль, так. Тому хай буде хліб у вашому домі. Спасибі вашим синам, захисникам, які той хліб захищають зі зброєю. І дякую за цю розмову, таку сіру листопадову пору.
коли справді хліб зникав 90 років тому. Дуже швидко із дуже багатьох родин. І у вас на Хмельниччині, і у нас на Харківщині. То були страшні ж не вас скорботи. Звичайно, звичайно. Дякую вам за цю розмову. І хай буде перемога на нашій землі, перемога хліба, перемога сили нашої, нашої нації. Такі думки в мене викликала розмова з Любов'ю Андріївною Сердунич, яка живе і працює на Хмельниччині. Я ж Ірина Мароненко з Харківщини. Ось так ми два краї сьогодні єдналися на відстані.